Вітаю вас! Настав час дізнатися про найголовніші події нашого краю станом на 13 березня. У студії працює Олександра Балух. Далі про таке. Сміттєва проблема, вирішення питання. Загорівся будинок, наслідки пожежі, отримання хабарів, звинувачення активістів. Шафрани цвітуть, прихід весни. Розпочинаємо інформаційний випуск новин програми «Час» такою інформацією. Соціологи оновили президентський рейтинг. Лідером є Володимир Зеленський, якого підтримують 27,7% тих, хто визначився і має намір голосувати. Про це свідчать результати опитування Центру соціальних та маркетингових досліджень «Соцес», проведеного з 5 до 10 березня. Другу позицію посідає діючий президент Петро Порошенко, якого готові підтримати 19,6% опитаних, а третю – лідерка «Батьківщини» Юлія Тимошенко, за яку готові проголосувати 14,8% тих, хто визначився і піде на вибори. Також у дослідженні вказується, що за Юрія Бойка проголосували б 9,6% респондентів, за Анатолія Гриценка – 8,2%, а Олега Ляшка – 4,8%. За Ігоря Смишка проголосували б 3,4% опитаних, Олександра Вілкула – 2,8%, Руслана Кошулинського – 2,3%, Євгена Мураєва – 1,9%, Олександра Шевченка – 1,6%, Юрія Тимошенка – 1,2%. За інших кандидатів проголосували б менше відсотка опитаних українців, які визначилися зі своїм вибором. Повідомляється, що під час дослідження респондентам також було запропоновано зробити свій власний прогноз того, хто стане наступним президентом України. Так, на запитання «Скажіть, а хто з наступних кандидатів, на вашу думку, переможе?» Найбільш ймовірним переможцем на президентських виборах респонденти вважають Порошенка. Це 23,9%, 19,3% опитаних прогнозують перемогу Зеленському, а Тимошенко – 13,2%. Зазначається, що в перемогу решти кандидатів респонденти вірять неохоче, жоден із них не отримує показники вище 3%. При цьому вказується, що близько чверті опитаних ще не змогли визначитися з тим, хто саме стане наступним президентом України. Депутати звернулися до Юлії Тимошенко з вимогою розкрити перед суспільством деталі її домовленостей з олігархом-тікачем Ігорем Коломойським. Приводом послугував витік в мережу їхньої приватної розмови. Плівку з трибуни парламенту прокрутив нардеп Артур Герасимов. На ній голос, схожий на голос Тимошенко, подякував Коломойському за підтримку, а той навзаєм запевнив, що не зупиниться, поки не доб'ється спільних цілей. Нардеп підкреслив, цей запис свідчить про те, що в олігарха Коломойського цілих два ручних кандидата на президентських виборах. Вся країна проговорює цей запис, але для нас в цьому записі немає нічого нового. Він демонструє те, що ми і так добре знаємо. У Ігоря Валерійовича Коломойського є два кандидати на виборах. Це Зеленський і Юлія Тимошенко. Давні зв'язки Юлії Володимирівни та Ігоря Валерійовича – секрет Полішинеля, і бюджет вже неодноразово розраховувався за їхні політичні союзи. Походження цього запису не зрозуміло, але достовірність сумніву не викликає. Він вчергове демонструє подвійні стандарти. На публіку не щирі погрози олігархам, а за лаштунками цілування в дьосна. Суспільство втомилося від вашої постійної брехні, Юлія Володимирівна, яка стала вашою візитною карткою як старого політика. Ви вже 25 років в політиці боретеся з олігархами. Починали з Азаренка, закінчуєте з Ігорем Коломойським. Ми вимагаємо публічної інформації про політичні та фінансові аспекти ваших домовленостей з Ігорем Валерійовичем Коломойським. У перший день виплат монетизованих субсидій українці отримали через Ощадбанк 350 мільйонів гривень готівкою. Отримати субсидію можуть люди живими грошима через систему грошових переказів «Швидка копійка» у будь-якому відділенні Ощадбанку. Для цього достатньо показати паспорт та ідентифікаційний номер. У перший день виплат через «Швидку копійку» одержувачі отримали субсидії на суму майже 19,5 мільйонів гривень. Ці гроші були оформлені 11 тисячами 172 переказами, повідомляли в уряді. На банківські карти отримувачів субсидії зараховано 204 тисячі 224 перекази на суму майже 33,5 мільйона гривень. В Україні стартували перевірки операторів газорозподільних мереж через донарахування у платіжки споживачів природного газу. Ревізори розпочали роботу на 8 облгазах із 20, повідомила голова НКРКП Оксана Кривенко. Серед іншого, перевірка відбувається і на газопостачальному підприємстві на Закарпатті. Зі слів Оксани Кривенко, перевірки триватимуть до середини квітня. Результати будуть публічно оприлюднені та обговорені, додала голова НКРКП.
Водоканал Ужгорода потребує 2,5 мільйони гривень допомоги для покриття збитків. Члени виконкому Ужгородської міськради заслухали звіт про результати фінансово-господарської діяльності КП «Водоканал міста Ужгорода» за 2018 рік. Ішлося про здобутки підприємства, погашення заборгованості споживачів, зношеність мереж та плани діяльності. Рішення передбачає, що департамент міського господарства має внести зміни до програми фінансової підтримки комунальних підприємств міста Ужгород на 2018-2020 роки в частині надання дотації на покриття збитків КП «Водоканал міста Ужгорода» в розмірі понад 2,5 мільйони гривень. В Ужгороді вже сьомий рік поспіль діє система селективного збору сміття, але цього недостатньо, аби на полігон у селі Барвінок не потрапляла цінна вторсировина. Тому за круглим столом обговорили моделі управління відходами, що стануть основними заходами у рамках розробки операційного плану для реалізації сталого розвитку міста до 2030 року. Детальніше у сюжеті. Близько 200 тисяч гривень іде на утримання Боздицького парку в Ужгороді. Та й при цьому цих коштів не вистачає. Парк, кажуть біологи, у жахливому стані. Більшість дерев хворі, а деякі давно пора обрізати. Як планується вирішити цю ситуацію, розкаже моя колега Тетяна Легеза.
Серед білого дня у селі Лицовиця загорівся будинок. Завдяки небайдужим пожежу вдалося локалізувати ще до приїзду рятувальників. У будинку під час загоряння, на щастя, нікого не було. Мати пішла на роботу, а діти – до школи. Більше про прикрий випадок дивіться далі. Ми продовжуємо інформаційний випуск новин програми «Час» з такою інформацією. За даними єдиного обліку багатодітних сімей в Україні, станом на 1 січня 2019-го нарахували понад 334 тисячі сімей, в яких виховується майже 1 131 тисяча дітей. Нині виплати отримуватимуть на майже 159 тисяч дітей в Україні. Президент Петро Порошенко ініціював нові виплати для багатодітних родин. З квітня кожна сім'я, що має більше трьох дітей, отримуватиме майже 1700 гривень на третю і кожну наступну дитину щомісяця. Це один із кроків президентської стратегії з подолання бідності. Уряд уже ухвалив відповідну постанову. Допомога при народженні дитини також має дві мети. Перша – це є боротьба з бідністю. Бо несправедливо, коли родина, яка не має дітей, отримає ту саму зарплату. І родина, яка має трьох, чотирьох і більше дітей, а зарплата та сама. Це означає, що вони вдвічі гірше живуть. А скільки ми маємо дві мети? Перша – боротьба з бідністю, а друга – щоб українців було більше, бо в мене четверо дітей. І всі четверо дітей від однієї дружини. І з 1 квітня прожитковий мінімум 1669 і аж до майже 1800 гривень наприкінець року кожній дитині третій і більше до 6 років починається виплачуватися вже і зараз. Унаслідок пожежі клуб ресторану «Шаяні» на Хущині вигоріла дощенту. Загалом на пожежі працювало 5 одиниць техніки та 20 чоловік особового складу. Загорання ліквідували. Та оскільки споруда була повністю дерев'яною, врятувати її не вдалося. Загиблих та травмованих, на щастя, немає. Причина та збитки пожежі встановлюються, повідомляють в УДСНС України в Закарпатській області. У Сопранці поліція виявила 5 українців, які працювали нелегально. Словацька поліція провела черговий рейд щодо виявлення таких працівників. Зазначається, що була отримана оперативна інформація про нелегальне перебування на території Словацької Республіки громадян із третіх країн. На одне із підприємств вирушили співробітники поліції зі справ іноземців та працівники інспекції праці з міста Кошице. У результаті виявили і затримали 5 громадян України, які порушили закон про перебування іноземців, в тому числі неодноразово. Затриманих привезли до департаменту поліції, де повідомили, що їм заборонено в'їзд на територію Словаччини терміном на 2 роки.
На КПП Тиса у румуна забрали мерседес та нелегальні цигарки. На виїзд до Угорщини прибув 43-річний громадянин Румунії, який зазначив, що їде у своїх справах. Та під час поглибленої перевірки автобусу у спеціально облаштованій порожнині під заднім пасажирським сидінням виявили 671 пачку сигарет різних марок. Тепер правопорушник залишиться без мікроавтобуса та прихованих у ньому тютюнових виробів. Сума оцінки вилучених сигарет та транспортного засобу наразі встановлюється. Під час обшуку будинку жителі Іршавщини вилучили дві рушниці та майже сотню набоїв. Ці предмети правоохоронці відправили на експертизу. За фактом розпочали кримінальне провадження за статтею 263 Кримінального кодексу України. Незаконне поводження зі зброєю, боєприпасами та вибуховими речовинами, повідомляють у відділі комунікації поліції Закарпатської області. Прикарпатські активісти звинувачують правоохоронців Закарпаття у вимаганні хабарів. За словами одного із активістів, коли з'ясувалося, що інцидент фільмують, самі копи намагалися домовитися. На ситуацію відреагували в головному управлінні Національної поліції Закарпаття. Всі подробиці далі у сюжеті. У вимаганні хабара 25 тисяч гривень у далекобійника активісти дорожнього контролю звинувачують правоохоронців Закарпаття. За словами Віталія Мацьоцького, ситуація склалася на стаціонарному пункті Лазищина Рахівського району. Коли ми приїхали, вже після цієї всієї розмови, вони спалили протокол і копію. Копію чого? Протоколу. І копію протоколу, а чек від Драгера? І чек від Драгера. Чек від Драгера, на якому був твій підпис? Так, так. І ось віддали мені мої документи. Вони питали, на чому ми прикололись. Вони все-таки поняли, що 25 тисяч – це забагато. Так, каже, забагато ми захотіли. Кажу, звісно. Кажу, такого штрафа немає. Коли з'ясувалося, що інцидент фільмують, за словами чоловіка, у нього хотіли купити докази за 2 тисячі доларів. За словами Віталія Мацьоцького, гроші планували передати у місті Косів, що на Івано-Франківщині. Цими матеріалами, що я зняв, вони хочуть їх, коротше, щоб або знищу, або, коротше, відкупити. Утім, тут колег із Закарпаття нібито затримують вже місцеві правоохоронці. На ситуацію відреагували і в обласній поліції. Кажуть, заяви про вимагання неправомірної вигоди не надходило. Тим паче інформація про затримання закарпатських полісменів на Івано-Франківщині поки що так само не підтвердилася. Про дану подію правоохоронці довідалися із мережі інтернет. Також кілька сайтів поширили дану інформацію. Як нам випливає з цього відео оприлюднено, події відбувалися в іншій області, зокрема на Івано-Франківщині. За даним фактом, керівництво Закарпатської поліції призначило службове розслідування. Спеціальна група має з'ясувати усі подробиці інциденту. Якщо інформація про зловживання полісменами службовим становищем підтвердиться, їх обіцяють суворо покарати та згідно закону. У суботу на закарпатській митниці 2 години будуть проблеми з митним оформленням. Із 12-ї дня до 14-ї, 16 березня 2019-го, заплановані роботи в системі енергопостачання, серверного та активного мережевого обладнання єдиної автоматизованої системи ДФС України. Про це повідомляє прес-служба Державної фіскальної служби України. Як йдеться у повідомленні, на час проведення робіт буде знеструмлене серверне та активне мережеве обладнання, що призведе до зупинки процесу митного оформлення. І маєток, і шпиталь, і замок. Українська делегація під час свого візиту до чеського міста Градець-Кралове в рамках участі в міжнародній туристичній виставці відвідала одну із архітектурних пам'яток в стилі бароко – замок Кукс. Тож, чим відомий цей маєток, дивіться у сюжеті. На річці виблискують бенгальські вогні, навколо чутні звуки арії італійських опер, а садом розгулюють вишукані пані в розкішних сукнях. Так кілька століть тому виглядав маєток Кукс. Історія цього комплексу в стилі бароко розпочалася ще в 17 столітті. Його засновник Йоган Шпорк народився в 1595 році. Його портрети та портрети інших його нащадків можна побачити всередині самого маєтку. Він був сином селянина і пішов в армію під час 30-річної війни, пройшов шлях від барабанчика до генерала. А після перемоги над турками в битві під Сандгогардом в Угорщині отримав велику територію у власність. Саме старший син генерала Францішек Антонін Шпорк став засновником курорту на цих землях. У ті часи на цій території виявили цілющі джерела, і саме біля них наприкінці 17 століття розпочалось будівництво великого оздоровчого комплексу.
Кукську долину на дві частини розділяє ріка Ельба. Саме на лівому її березі був розташований відомий у ті часи курорт. Над лікувальними джерелами побудували першу споруду – каплицю Вознесіння Діви Марії. За нею був побудований дерев'яний сарай, в ньому нагрівалася вода, яка надходила в купальні, що знаходяться на першому поверсі замку Шпорка. Вони були розділені на чоловічі та жіночі. Від замку до річки вели сходи. Однак слава курорту тривала недовго. Після смерті його засновника комплекс занепав. В 1740 році долину накрила велика повінь. З того часу розважальний центр перетворився на поселення фермерів та ремісників. А от на правому березі відкрили шпиталь для військових ветеранів з усього світу. Розкішних апартаментів та кімнат в замку немає, а от найдовший коридор вражає. Насамперед своїми фресками, які виявили не так давно під шаром штукатурки. Картини нагадували пацієнтам шпиталю про останні події в житті людини. Все эти картины объединяют, значит, такой образ смерти на каждой картине. Значит, это значит, что какому бы сословию не принадлежал человек, все равно за ним придет эта смерть с косой. На території шпиталю працювала і аптека. Зараз тут діє фармацевтичний музей. Ліки робили прямо на місці, переважно з трав. А от родинний склеп Шпорків знаходився в костелі. Туди після обряду прощання в храмі опускалися труни з покійниками. Вже у внутрішньому дворі маєтку діє музей скульптур «Лапідарій», де зібрані справжні статуї з колекції графа. Кожна з них – це алегорична статуя 12 чеснот та недоліків. Маєток Кукс вражав колись і продовжує вражати вже нинішнє покоління своєю розкішю. Зараз ця архітектурна пам'ятка є популярним місцем паломництва туристів, які приїжджають відвідати цю частину Чехії. Чудове доповнення всього комплексу – це замковий сад з доглянутими доріжками та статуями. Зовсім нещодавно відбулася реконструкція шпиталю, тож новий сезон екскурсій тут розпочнеться вже 1 квітня. У практиці Східної церкви з понеділка до четверга першої седмиці Великого посту читається покаяний канон Андрія Крицького, а також на утренні четверга п'ятої седмиці у день так званого Маріїного стояння співається повністю. Кожен тропар канону, згідно з древньою традицією, супроводжується трьома земними поклонами. За виконання канону повністю кількість поклонів перевищує 750. Детальніше про це дивіться далі. Великий піст – час, коли в церкві все змінюється. Світлі ризи змінюють на темні, звичайні поясні поклони стають земними. Зовнішні зміни – це заклик до внутрішніх. Але що повинно стати їхнім початком? Церква відповідає – плач про власні гріхи. З чого розпочну я оплакувати окаянні діла життя свого? Який початок покладу я, Христе, нинішньому риданню? Це запитання лунає в каноні преподобного Андрія Кріцького. Саме він відкриває у перші чотири дні Великого посту шлях духов повного удосконалення, відомий як покаяння. Гріх – це є така велика язва, яка дуже глибоко сідає у наше серце і там творить беззаконня. Можна сказати, що піст Святая Чотиридесятниця, вона уподобляє кожного із нас альпіністу, який йде на велику гору. І цей путь піднятися на велику гору дуже важкий. І на кожному кроці ми можемо зірватися зі скали і упасти. Великий і прекрасний піснеспів канон Андрія Кріцького, слова його «Помілуй мя, Боже, помілуй мя» і ті прекрасні слова святих тропарів, які составив святий Андрій Кріцький, вони допомагають кожному із нас піднятися з колін і йти далі. Зазвичай перші чотири дні Великого посту збирають у храмі велику кількість вірян. Незважаючи на втому після робочого дня, люди приходять на ці особливі богослужіння, аналогів яким протягом всього року немає. Сьогодні цей перший день так відрізняється начало такої дерзновенної, а кінець такий усталий. І людина під кінець цього дня просить Бога словами канон Андрія Кріцького, що помічник і покровитель, тож Господи, допоможи мені, покрий мої немощі. Великий канон Андрія Кріцького приблизно в 5 разів більший за будь-який інший. Але головне – не кількість слів та тривалість звучання. Великим робить канон його зміст. Адже це унікальна богословська поема, яка проводить людську душу стежками каяття через образи Біблії. Ми бачимо, що канон Андрія Кріцького – це є великий такий гімн, де описується гріх
начинаючи ще від самого наших прародителів Адама і Єви. Почався пост, це читається канон Критського «Сьогодні, завтра, послезавтра». І треба ходити кожен вечір. Для кожного християнина, я думаю, що це дуже велика справа зараз знаходитися в храмі. І зараз йдуть молитви такі покаяння. Це особливе богослужіння допомагає насправді відчути атмосферу Великого посту, як часу покаяння та оновлення. За словами святих отців, великий покаянний канон – приклад навернення від безодні гріха до висот праведності. На Закарпатті починає цвісти червонокнижний шафран. Це, зі слів природознавців, знаменує прихід весни. Майже 20 гектарів дендропарку «Березинка» вкрито фіолетовою ковдрою, яка так і манить любителів весняних квітів та селфі на їхньому фоні. Лісівники ж кажуть, часто люди не тільки фотографуються, а й витоптують рослини чи зривають їх. Чому шафранами можна насолоджуватися тільки у природному середовищі, знають мої колеги. Це родина шафранів-альбіносів. Їх майстер лісу Наталія оберігає як зіницю ока. Каже, ці квіти хоч і займають 20 гектарів дендраріума «Березинка», та знаходяться під охороною. Сьогодні штраф за одну таку зірвану квітку складає 62 гривні. Та люди, розповідає жінка, частіше за все топчуть їх, аби сфотографуватися. Зривають, аби понести додому, або й навіть плутають з приправою, яку ми знаємо також як шафран. Хочу зауважити, що шафран гефіля це не шафран посівний, який часто приходять люди і нас питають. Це один з 80 видів, які є шафранів. Шафран гефіля, як і остальні 9 видів, що ростуть на території України, всі занесені до Червоної книги у статусі неоцінених. Шафран гефіля належить не до тільки Червоної книги України, а й відноситься до Червоної книги, занесений до Червоної книги Чехії і Словакії і деяких балканських країнах. На території парку працівники Мукачівського лісгоспу розрізняють 3-4 форми шафрану гейфеля. Білі, альбіноси, світло-фіолетові, темніші і ті, що трохи змінюють колір. А от називають квітку також по-різному. В народі її в нас називають брендушками, випренчиками, маслянками, а назва їх пішла крокус і шафран від грецького і арабського. Від арабського пішла зарефан, а від латинського назва пішла кроке. Шафран або крокус першим зацвітає у Карпатах, коли на землі ще лежить сніг. Його цвіт можна побачити вже з середини лютого аж до середини березня. Наталія Слободянюк каже, що в 2010 році, коли вона почала працювати у дендраріумі, крокуси вже тут були, але не в такій кількості. З роками вдалося вичистити ліс і насолоджуватися новими квітковими ділянками. Розмножується в природі насінневим в основному способом і цибульковим. Люди деколи питають, що тільки цибульковим. Справа в тому, що садова форма розмножується в основному цибульками. А в лісі, ви розумієте, цибулька не може пригати і мігрірувати. Тому розмножується в основному за рахунок мурашок, які розносять. А запилюють це пчоли. Загалом на Закарпатті є 3 великі ділянки, на яких квітнуть крокуси – у селі Колочава, що на Вишгірщині, у Поляні, що на Свалявщині, та в дендропарку «Березинка», що у селі Верхній Коропець. З шафранами пов'язано чимало легенд. Одна з них розповідає про трагічну любов юнака крокуса до німфи Смілакс. Старогрецька легенда йде про те, що це були юнак і дівчина-німфа, які дуже шалено кохали, фанатично кохали один одному, настільки, що вони вже надоїли богам із Олімпа. І вони їх просто превратили, хлопця-юнака превратили у шафрана, у квітку, а крокес, тому що латинську там і то, а дівчину – у кущик. І тому можна спостерігати, що вони все одно один коло другого, тому що на галявинах ростуть в основному кущі і шафран коло нього. Так що вони все рівно разом один коло другого. А яркий-яркий колір такий пилка, тичинок, символізує, що навіть коли можна подивитися, коли навіть погоди не є, все одно виглядає жовтий, яркий, як сонце, тичинка, все символ кохання.
А ще ці квіти – чудові синоптики. Вони не відкриваються на погану погоду і показують себе у всій красі, якщо світить сонце. І саме в сонячні дні фіолетові ковдри вражають своїми масштабами. Щоб зберегти це див, варто лише не зривати їх та берегти те, що нам дала природа. Таким було останнє повідомлення на сьогодні. А що на вас чекає у часі четверга – дивіться далі. Резонансна справа, судовий розгляд, пернате царство, екзотичні птахи на Закарпатті. На цьому сьогодні у мене все. Дякую, що залишаєтеся з нами та довіряєте. У студії працювала Олександра Балух. До зустрічі вже завтра.